привіт. Омелька, привіт. Омелька – моя давня подружка, і ми з нею сьогодні тут зустрілися. Сьогодні день краси в українському світі. Зараз ми запитаємо Омельку, що вона тут хоче собі сьогодні зробити. Тобто скористуватися якими послугами прийшла. Розкажи, будь ласка. Зробити чудову фризуру. А ти з мамою ще туди? Так. Мама теж це щось робить? Ні. Ні? Ти вже довго чекаєш на свої, в тим колейки стоїш довго? Так. Наталко, доброго дня. Розкажи, будь ласка, що саме надихнуло зорганізувати сьогодні День краси? Ми дуже довго думали, щоб такого зорганізувати, щоб допомагало розвиватися українським підприємцям у Польщі. І якось випадково я зайшла в салон краси в Польщі, думала, що він польський. І до мене заговорили українською. Потім ми розговорилися, виявилося, що це один із салонів української мережі. І так я звернула увагу на те, що в Польщу починають приходити українські підприємці і тут починають будувати свій бізнес. І, власне, ми вирішили таким підприємцям допомагати. Оскільки перукарів ми вже знали і знали, що їх багато у Польщі, то ми вирішили почати з них. Далі ми запросили всіх бажаючих, просто написали на своєму фейсбуці, які майстри українські знаходяться у Варшаві і що вони можуть запропонувати. Вони почали до нас зголошуватися і таким чином, як ви бачите, ми назбирали цілу залу майстрів. Це і перукарі, і люди, які роблять професійно татуаж, і візажисти, і багато інших, які надають сьогодні тут свої послуги. І це наш перший день краси. Чесно кажучи, для нас теж неочікувано, що так багато людей ним зацікавилося. Ми і надалі плануємо проводити подібні дні, але теж плануємо розширювати трішки спектр діяльності. Тобто зараз ми будемо знаходити інших виробників українських, які займаються бізнесом у Польщі, будемо знаходити інших підприємців і пропонувати їм це. Захід відбувається абсолютно безкоштовно, тому і для нас дуже корисно і вигідно, що ми не мусимо платити людям, яких запрошуємо, тобто майстрам. Але для майстрів дуже корисно, тому що вони можуть в такий спосіб прорекламувати свої здібності, запросити людей до співпраці, знайти собі клієнтів і так далі. Ну і, власне, як бачите, людей дуже багато. Ми дуже задоволені і надіємося, що на інші наші подібні заходи приходитиме також багато людей. Сьогодні тут, в українському світі, я зустріла свого улюбленого перукаря Ірину. Задоволена нею вже давно, вже майже рік до неї хожу стригтися. Іра, розкажи, будь ласка, людям про те, наскільки ти любиш свою справу і як давно цим займаєшся? Ну, я дуже сильно люблю свою роботу і займаюся я відтоді, відколи закінчила училище. Я вчилася в Львівській філії Київського національного університету культури і мистецтва. 2 роки працювала в нас на Україні і вже майже рік тут працюю в Варшаві в наших салонах Hair Cut Express. Сьогоднішній день тобі видався важким чи звичайним робочим днем в твоїй перукарні? Ну, більш звичайним робочим днем. Томаш, привіт! Розкажи, пожалуйста, яку сьогодні участь ти здесь приймаєш? Я являюсь професіональним парфюмером і провожу бесплатные подборы парфюмера гардероба. То есть мои услуги 125 евро. То есть сегодня совершенно все бесплатно. Я ознакомлю людей с ароматерапией, культурой, как пользоваться ароматами надо, какие есть ароматы есть. Потому что, думаю, мало что кто знает, что есть ароматы как дневные, утренние, вечерние, деловые. То есть я с ним знакомлю, подбираю людям аромат по их образу и подобию. Много сегодня девушек воспользовалось твоими как бы советами? Ну, не очень много, где-то 10 человек. Человек 10? Да. Это девушки? Да. А парни? Парни особо не подходили. Но я знаю, как бы очень часто у меня парни покупают воду, и сегодня как-то особо нет никого так. Хорошо. Ты доволен своим сегодняшним рабочим днем? Да, вполне. Доброго дня, Олена, так? Розкажіть, будь ласка, чи задоволені ви сьогоднішнім днем? Так, я задоволена сьогоднішнім днем. Важкий був день? Як всегда.
Як завжди, робочий день, так? Чи багато після сьогоднішнього дня у вас буде нових клієнтів, як ви гадаєте? Рівно стільки, скільки я підстригла. Тобто всім сподобалось? Я так думаю, бо всі запитали, як мене знайти. Супер. Ну то я вас вітаю з новими клієнтами і до нових зустрічей. Дякую дуже. Єгор, привіт. Розкажи, будь ласка, про себе, як давно займаєшся цією справою? Татуювання б'ю 2 роки, малюю з самого дитинства. Займався стріт-артом, після чого прийшов на малювання на шкірі людей. Для мене це мистецтво, яке довго вічне. Це мистецтво, яке умре тільки з людиною. І це кожен для себе вибирає своє татуювання, і для кожного татуювання є якась історія. Культура татуювання в Україну тільки до нас приходить, а в Європі, в Америці це вже мистецтво, яке дуже довго на ринку. І ще скажи, будь ласка, кого більше тобі прийшлося з ким працювати, з хлопцями чи з дівчатами? І дівчата забиваються, і хлопці забиваються. Є така відмінність між дівчиною і хлопцем. Хлопці б'ють щось велике, масштабне, а дівчата більше по маленьким татуюванням. Ну, як всі роблять, і я зроблю. Ну, отак от. Сьогодні задоволений своєю роботою? Я завжди задоволений своєю роботою. Okay. Я люблю свою роботу. Це для мене це не робота, це моє життя. Зрозуміло, дуже дякую і бажаю тобі розвитку і всього найкращого. Дякую. Настя, доброго дня. Чи зацікавлені далі приймати участь в таких днях краси безкоштовно? Я вам скажу так, працювати на такому – це є своєрідний стимул. Але працювати на безкоштовно, повторюючи це декілька разів, це просто буде, напевно, що собі в мінус, так? Ось, не кажу, що я не хотіла би, але це своєрідний просто досвід, який кожен з нас сьогодні, напевно, набув. Після сьогоднішнього дня багато вже маєте клієнток? Думаю, що, напевно, одну студентку буду мати, яка хоче для себе повчитись. І думаю, що, ну, клієнток, напевно, 10-15 повернеться. Буде дуже приємно і буде дуже добре з ними працювати. Надіюсь, ніхто сьогодні не залишився ображеним. Всі, напевно, задоволені. Ось. Як тебе звати? Мене звати Вова. А скажи, будь ласка, як довго це сьогодні відбувається, та татуїровочка, і як больно тобі? Четвертий часик пішло. Спочатку було не больно, але коли вже рана починає воспалятися, і все время по тому же місту, то вже ощутимо. Хочеться бросити, но... Але вже не можна. Ну, не можна вже, да, до кінця. Добре, а ще плануєш на якомусь місці там на тілі робити? Хочеться вже зробити на спині картину. Ну, тобто буде якась тематична розробочка і буде повністю якась цікава робота. Добре, а таке питання, дівчину маєш? Так. Да. Дівчина любить татуювання на твоєму тілі? У дівчини теж є. Окей, дякую тобі за таку інформацію чудову і тримайся до кінця. Що ви тут чекаєте? Такі великі черги, така велика колійка. Ви і так дуже гарні. Що вам тут треба? Зробити макіяж. Ще макіяж? Так. Ну, я чекаю, я навіть ходила, ну, прийшла сюди не заради якоїсь зачіски чи мейкапу. Мені цікаво було познайомитись з новими людьми навіть, і за цього більше. Так. Тобто зараз прийшли познайомитися з новими майстрами макіяжу, так? Хто зробить краще? Ну, вже придивилися собі когось цікавого? До кого підете? Так, вже сидимо тут в черзі довго, вже підемо до цієї дівчинки. Скільки вже в черзі? О, та вже, певне, 1.5 години точно. О котрій годині прийшли і скільки чекали своєї черги? Ми прийшли о 2:00, ну, рівно о 2:00, скажімо так.
Ми чекали близько години. Трохи більше, так. Так, ну я була перша, тому я чекала годину. Скільки вже сьогодні було дівчат тут у майстра макіяжу? Більше 10 було. Більше 10? А скільки зайняв годин твій макіяж? Ой, від 10 ранку і зачіска, і макіяж, тобто я навіть не, і боді-арт, тобто я навіть не рахувала, якщо чесно. Від 10 ранку до 1 я сиділа, і майстер трудився наді мною. Може, прийшов до майстра підстригтися там чи зробити макіяж? Ну, я би з задоволенням, але ну, краще хай всі гості скористаються з можливості. От, а я вже якось собі пораджу іншим разом. На вечір з макіяжем підете десь гуляти? Так. Ага, тоді зрозуміло, чому ви тут сидите. У вас все сплановано. Ви задоволені макіяжем? Задоволені, так. Ну, цікаво було такий експеримент провести, щоб дізнатися, як це може бути. Якщо спеціалісти над нами трохи почаклують, як це може... Метою є прорекламувати саме українських виробників тут і показати саме їхні здібності і можливості та допомогти їм знайти клієнтів. Як часто збираєтесь організовувати такі потрібні дні краси в українському світі? Ну, власне, після сьогоднішнього заходу будемо знати, наскільки часто, тому що зацікавлення, яке тим днем краси, показує, що вони потрібні. Як бачиш, дуже багато залишилося ще бажаючих підстригтися. Що б ти їм побажала? Я запрошую їх всіх, наших 3 салони на вулицях в центрі міста. Це Хмельна 34, на Полях Мокотовських, Раковецька 47 і на Вітраччині Гарибальдєго 4. Завжди наші дівчата раді бачити наших українських людей. Ну і побажання для зрителів нашої цікавої Варшави, ну і для парней, мабуть. Ну, желаю хорошо выглядеть, подобрать аромат, который вам будет нравиться. Ну и счастья, успехов, все хорошо. Запрошую вас всех до користання моих послуг. Я перукар-візажист с досвідом. Надіюся, що зможу допомогти вам в вдосконаленні свого обличчя. Запрошую вас.